Черги охочих здати кров щодня шикуються у Чернівцях, але у місцевому центрі крові кажуть, що завдяки новому потужному обладнанню можуть переробляти вдвічі більше матеріалу. Про те, яка саме кров потрібна і скільки, дізнавалася Ольга Лучик. Уляна вдруге в житті здає кров. До процедури, каже, ретельно підготувалася, витримала дієту і добре відпочила. Жінку оглядає терапевт. Усі показники в нормі. Перед забором крові – легкий сніданок, чай із печивом. Ми всі під Богом ходимо і можемо опинитися в будь-якій ситуації, коли така потреба виникне. А зараз тим більше, коли ми розуміємо, що є поранення, є хлопці, які лежать в наших госпіталях. І коли ми можемо хоч чимось допомогти, кожний на своєму місці, то, звичайно, що треба це робити. Жінка розповідає, у донорстві важливо слідкувати за своїм самопочуттям, відмовитися від шкідливих звичок, добре висипатися. Бо кожного бажаючого здати кров ретельно обстежують лікарі. За найменших відхилень від норми людину можуть не допустити до процедури. Може здавати кров людина, яка віком від 18 років, яка себе добре почуває перед тим, добре відпочила, набралася сил, енергійна, невтомлена, знезмучена. Перед тим добре поспати, відпочити і з гарним настроєм приходити здавати кров. Звичайно, ще є елемент дієти, не вживати жирну їжу, алкоголь та медикаменти. Для Віталія це вже четверта донація. От його дружина наважилася на процедуру вперше. Чоловік і жінка розуміють, це найменше, що вони можуть зробити для бійців на фронті. У мене в традицію війшло. То плюс, я як коли здаю, то завжди дзвонять, що потрібні донори для крові. І, тобто нема нічого так зазорного, щоб прийти і здати. Хоч чимось допомогти, якщо потрібно. От. Да, тим більше зараз є велика потреба у всіх групах крові, тому я думаю, це зараз це важливо і потрібно. Ось такий пакетик, що містить 450 мл крові, може врятувати життя щонайменше трьох людей, кажуть лікарі. Всю зібрану кров вони ділять на компоненти та консервують. У роботі медикам допомагають ось такі потужні центрифуги, біохімічні та гематологічні аналізатори. Це дає змогу працівникам центру крові опрацювати вдвічі більше матеріалу. Наразі ми отримали значну кількість обладнання, яка прискорила процес загостівлі та тестування донорської крові. Це дуже позитивно впливає на весь наш робочий процес, на якість і, звичайно, для донорів це швидко можна прийти, здати кров і в великих кількостях. Потреба в донорах є завжди, наголошують медики. Запаси крові в умовах війни треба постійно поповнювати. І прохання до всіх, особливо перша негативна. Тому хочу, користуючись моментом, звернутися до всіх, хто має цінну групу крові, першу негативну, приходьте, здавайте кров, адже ви є носієм універсальної групи крові, яку можна переливати всім. Втім, це не значить, що зараз потрібні виключно ті донори, що мають цінну групу крові, зазначають медики. У центрах крові очікують усіх, хто прагне допомогти пораненим, а відтак врятувати чиєсь життя. З Чернівців Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.